24 лютого, 3:40 ночі. На 9-й рік війни Росія, проголосивши так звану спецоперацію, розпочинає повномасштабний наступ. Кривий Ріг у числі перших міст, що зазнало ударів крилатими ракетами. Під прицілом – військові об'єкти у Центральноміському та Інгулецькому районах. Ворог поцілив у склад з боєкомплектом на Макулані. За лічені години з потенційно небезпечного району починають евакуацію людей. Вчасно заблокована злітна смуга аеропорту. Зведені укріпрайони, мужність та героїзм наших військових і цивільних. Кривий Ріг стояв. Проникнути на територію міста ворогові не вдалося. Його відкинули за межі району, а потім і самої області. До цього у тому числі причетний командир 60-ї окремої механізованої бригади підполковник Віктор Скатерний. Після розгрому противника на Київщині він отримав завдання – відновити територіальну цілісність у південних регіонах. Перше завдання поступило на перші ж тижні. Населений пункт Кашеве. Була задача володіти рубежом по населеному пункту Кашеве. Зайшли, оволоділи, повернувшись назад, подивився, як наші підрозділи заходять, і зрозумів, що з цими людьми ми виб'ємо з Херсонщини та з усієї країни противника. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Про те, що Кривбас залишається прифронтовим містом, росіяни нагадали вже на початку квітня, вгативши касетними боєприпасами по приватному секторі на Інгульці. Зрив такий громкий, спалах, і ото ж та шрапнель летить, свистить. Тоді загинули дві людини – батько та син. Це сталося вже після обстрілу, коли чоловіки для чогось принесли додому касетні елементи, які вибухнуло та вбили містян. Великдень, весняні свята, початок літа. Рада оборони міста кидає максимум ресурсів на те, аби забезпечити Криворізький гарнізон усім необхідним. За бюджетні та приватні кошти очільника військової адміністрації Олександра Вілкула купується сучасна електроніка, коптери, автотехніка. Зрозуміло, що там нам давали і якийсь одяг, і бронежилети, але цього не вистачало. Тому в основному перекривала військова адміністрація і, зокрема, Олександр Вілкул. Увесь цей час триває зведення потужної багатоешелонованої лінії оборони довкола Кривого Рогу та на далеких підступах. Сотні кілометрів протитанкових ровів, фортифікаційні споруди, невибухові та міновибухові загородження. Усе це по-справжньому робить наше місто непідступною для ворога фортецею, розповідає підполковник та фахівець інженерної справи Богдан Шандаревський, який спільно із Олександром Вілкулом забезпечив надійну оборону Кривбасу. Апріорі у них немає можливості сюди зайти. Їх будуть зустрічати на кожному сантиметрі. На кожному сантиметрі буде зустрічати якийсь сюрприз. Я вам приведу приклад. Противотанковий ров ми відрили такий, що там танк може внутрі їхати, внизу, понизу їхати. Не маючи успіхів на полі бою, ворог вдається до змін у тактиці. Росіяни з далекобійної артилерії, а саме РСЗВ «Торнадо-С», починають цілеспрямовано гатити по житловому сектору. Один з таких обстрілів, що стався вранці 9 липня, травмував трьох мешканців Інгульця та забрав життя двох людей – 41-річної кухарки дитсадочка та 20-річної спортсменки Дар'ї, які точно не створювали жодної загрози окупантові. Невдовзі черговим ракетним ударом із Днем Незалежності України росіяни, так би мовити, привітали мешканців металургійного району. Вибиті шибки та понівечені автівки, але без постраждалих. На момент обстрілу на вулицях людей не було, бо діяла комендантська година. Нам дуже пощастило, тому що влучило саме у край даху і край балкону. Якби хтось був вже ж на балконі, то людини б вже не було ж. Збагнувши, що запеклих не пече вогонь, загарбники вирішують влаштувати у Кривому Розі техногенну катастрофу незнаних донині масштабів. Зруйнувати дамбу Карачинівського водосховища, поставивши під загрозу життя 150 тисяч мешканців тих же Інгулецького та Центрально-міського районів. Для цього рашисти не шкодують своїх найдорожчих гіперзвукових ракет «Кинджал» і завдають удару по гідроспоруді. Але й цього разу військова адміністрація із її очільником Олександром Вілкулом відпрацювали блискавично. Людей з небезпечних місць евакуювали. Тим, хто залишився без води, забезпечили її підвезення. А на боротьбу із наслідками кинули усі наявні сили, зокрема потужну техніку та матеріали місцевих промислових підприємств. Порятунок земляків вартував одному з робітників Кривбасводоканалу власного життя. Але зрештою повінь вдалося зупинити.
Початок листопада. Саме з Криворізького напрямку починається визволення усього правобережжя Херсонщини. Дучани, Костромка, Бобровий кут та ще більше 150 населених пунктів. Тисячі квадратних кілометрів, над якими знову замайорів синьо-жовтий прапор. Просуватися на південь нашим захисникам неабияк допомагала військова техніка. І наша, і західна, і трофейна російська. Аби вона була справною та виконувала свої функції, її обслуговують та відновлюють на ремонтних базах, створених з нуля на базі криворізьких підприємств. Ця військова адміністрація дуже допомагала. Близько за цих 8 місяців через угрупування з військовою адміністрацією за допомогою них ми відновили більше 500 одиниць техніки. На середину листопада війна вже давно точилася не тільки на полі бою. Увічі, через неефективність інших засобів та нездатність зламати український народ, росіяни у будь-який спосіб мстяться вільним та визволеним містам та регіонам, залишивши після себе Херсон без світла та інших благ цивілізації. За кілька діб ворог наносить масований ракетний удар по енергетичній системі цілої України. 23 листопада усі ми на власні очі дізнаємося, що таке блекаут. Втім, без світла, води, тепла та зв'язку криворізьці пробули недовго. Подекуди електроенергію вдалося відновити менш ніж за добу. Місто заздалегідь підготувалося до такого сценарію. Критичну інфраструктуру, а саме лікарні, об'єкти водопостачання та теплоенергетики забезпечили потужними генераторами та пальним для роботи в умовах тривалої відсутності електроенергії. Це дозволить забезпечити надійне електроснабження котельних, які отаплюють 1136 многоэтажных домов, 36 детских комбинатов, 41 школу и 11 больниц. Попри те, що завдяки спільним зусиллям ЗСУ та команди Олександра Вілкула з числа цивільних і військових, та те, що Кривий Ріг перетворився на справжню фортецю, загроза ракетних ударів не зникла. Один з найпотужніших у Кривбасі трапився 16 грудня. Тоді ворожа ракета влучила у житловий будинок у Тернівському районі, вкравши життя молодої родини – Олександра та Людмили Корнійчуків, їх півторарічного сина Артема, а також інших сусідів – Ольги Андрійчук та Анатолія Калініченка, який на 10-й день після удару помер у лікарні. Беззаперечно, одним з головних здобутків 2022-го стала наша свобода та відсутність ворогів поблизу наших рідних домівок. Здебільшого це заслуга наших воїнів. Неможливо не відзначити і вагомий внесок військової адміністрації Кривого Рогу, що з перших днів забезпечує наших захисників усім необхідним. Від амуніції, форми та електроніки до безпілотників, квадрокоптерів та великої автомобільної техніки. На їх придбання спрямовують понад 900 мільйонів гривень, з яких 400 – кошти з міського бюджету, та ще 500 мільйонів – приватні кошти. Та наш найцінніший ресурс – це наші люди із міцним, сталевим, криворізьким характером. Я вітаю справжніх. Вітаю тих, хто обрав путь воїна. Бо немає більшої честі, ніж у лиху годину боронити свободу і незалежність нашої держави. Сьогодні всі солдати, які стоять на захисті своєї країни, своїх міст, своїх сіл, своїх родин. Тому дякую і низько вклоняюся. Маємо надію, що вже за рік, напередодні 2024-го, на вулицях ми чутимемо лише вибухи святкових фейерверків. А сльози на очах українців будуть виключно сльозами радощів. Переможного 2023 року Україні загалом та криворізьцям бажає Кузьма Шишкін та уся команда першого міського телеканалу.